Великодні перегони організовують у парку «Зелений гай». Це родинне свято до найсвітлішого дня року. Про бажання позмагатися вже заявили понад півсотні сімей. Організатори обіцяють цікаві подарунки. Про умови перегонів, хто саме може долучитися і чи встигаєте ще на реєстрацію, запитаємо у Олексія Савчука, керівника благодійного фонду «Глоба-22», який виступив співорганізатором свята. Вітаю в студії відкритого. Вітаю. Тож, перше питання. Реєстрація ще триває і чи встигають записатися родини на великодні перегони? Наскільки мені відомо, то кількість сімей вже настільки велика і там запит такий великий, що можливо вже кількість перевищує навіть ту можливість, на яку ми розраховували спочатку. За минулий рік вже більше 10 проведено таких заходів, тому люди вже розуміють, наскільки це цікаво, чому там можна отримати задоволення дітям, подивитись знову на щасливі посмішки дітей і самим зрозуміти, що треба жити далі. А чи встигають ще записатися люди, які ще хочуть потрапити на свято? Так, звичайно, вони зможуть спробувати. І реєстрація, наскільки мені відомо, вона там ще не закрита. Завтра просто вже буде проходити захід, і там найбільша кількість місць вона вже там зайнята. Перш за все, на кого розраховували, саме на які родини, коли задумували це свято? Ми розраховуємо в першу чергу на те, щоб об'єднати родини дніпрян та внутрішньо переміщених осіб. Ми підтримуємо і розвиваємо такі проекти для того, щоб люди змогли відчути, наскільки в нас гостинне місто, наскільки в нас цікаво. Вирішили спробувати таку гіпотезу, що якщо вони не готові жити для себе, хай спробують пожити для дітей, хай згадають, що вони в них є, і що навіть якщо вони багато втратили, треба спробувати зробити так, щоб це не втратили діти, щоб в них було дитинство, щоб в них було майбутнє. Тож, яка програма перегонів, що відбуватиметься? Захід більше спрямований на великодні свята, на пошук крашенок, на розуміння і пізнання самої культури великодня. Також на заході ще буде наша мобільна бригада ЮНІСЕФ. Там буде і соцпрацівник, і психолог для того, щоб можна було прийти, звернутись за там допомогою, якщо є якісь питання. Розкажіть, чи чекаєте на глядачів і чи буде перехожим цікаво просто поспостерігати за цим сімейним святом? Так, звичайно, приходьте, подивіться, бо це завжди веселе і таке яскраве дійство. І до того ж, якщо ви не встигнете зареєструватись, ваша сім'я, то таких заходів впродовж року ми плануємо проводити багато. З липня минулого року їх проведено було більше 10, тому в даному році ми думаємо провести їх більше і бачити вже, розвивати цю історію для того, щоб люди могли об'єднуватись, знайомитись. А от ви сказали, що такі свята вже проводили 10 разів. Чи, можливо, буде якась родзинка саме на цьому святі? Ой, ви знаєте, родзинки, вони завжди свої. Тут, в першу чергу, родзинка – це діти і їх батьки, які приходять. І в першу чергу ми думаємо про те, як дізнатися, чим ми можемо ще допомогти. То це не просто там свято заради свята. Таке питання, уточніть, будь ласка, на чому саме перегони? Бо великодні перегони там трохи незрозуміло. Їм потрібно буде збирати крашенки і відповідно до кількості зібраних там будуть певні там квести, конкурси, де там потрібно приймати участь і отримувати в якості там призів або знаходити ці крашенки. І от хто буде найкращим, той відповідно і зможе отримати найкращі призи. Ну, тобто перегони на своїх двох, так би мовити, так? Так, це не просто там біготня по парку. І наприкінці запросіть, будь ласка, наших глядачів, куди, коли та на котру годину. Завтра, 12 квітня, в парку «Зелений гай» в 14:30 приходьте з сім'ями, з дітьми. Навіть якщо ви не встигнете зареєструватись, приходьте подивитись для того, щоб прийняти участь в наступних заходах, яких
сподіваюсь, буде багато впродовж року. Дуже дякую вам за ваші відповіді і бажаю, аби погода, якою б вона не була, точно не завадила вашим великоднім перегонам, а учасники дійсно отримали заряд позитиву та нових друзів. І, звісно, разом до перемоги. Слава Україні! Дуже вам дякую. Героям слава!